Согласно данным британской природоохранной организации Earthsight, незаконная вырубка украинских лесов стоит в ряду с аналогичными процессами в Юго-Восточной Азии, бассейне Амазонки и экваториальной Африки. Это места наиболее разрушительного уничтожения лесного покрова Земли. Британские расследователи указывают, что основными покупателями полулегального дерева из Украины являются крупные деревообрабатывающие компании из Евросоюза, которым в сговоре с Гослесагентством удалось наладить схемы по безосновательной санитарной рубке леса и его экспорту уже в виде пиломатериалов или дров. При этом в Украине с 2015 года действует мораторий на експорт необработаної древесини. Мораторій, він спрямований не на зменшення обсягу рубок, а на зменшення вивозу деревини за кордон, необробленої. І можна подивитися, в Україні вже діє 2,5 роки мораторій на експорт всіх, крім сосни, на сосну вже діє рік мораторій. Обсяги рубок зменшилися дуже незначно, буквально там 2-3%, що коливається постійно до мораторію чи без мораторію. Тобто мораторій – це питання, в першу чергу, економічне, яке спрямоване на розвиток деревообробки. Эксперты заявляют о кризисе в государственных органах. Они выполняют хозяйственную функцию и одновременно себя же и контролируют. Информация об их деятельности часто носит закрытый характер. Ліспроект, який планує рубки, та державні спеціалізовані лісозахисні станції або лісозахист, коротко, який має контролювати правильність цих рубок, вони знаходяться в підпорядкуванні ДАЛРУ. Тобто вони прямо зацікавлені в тому, щоб рубати побільше, і щоб в документах було прописано, що ці рубки правильні. У нас продовжують діяти 7 різних інспекцій стосовно різних природних ресурсів, включно з лісовою, які ніяк не корелюються з екологічною. Екологічні інспекції перешкоджають робити перевірки, вона повинна кожен раз просити дозволи. І міністерство саме по собі також не може на сьогоднішній день належним чином консолідувати політику, планування і управління охороною природи і, власне, збереженням природних ресурсів. В это же время президент Порошенко заблокировал закон, который вводит уголовную ответственность за контрабанду леса. Якобы эта норма противоречит договору об ассоциации с Евросоюзом. Но регламент Евросоюза, обеспечивающий подтверждение легального происхождения экспортируемой древесины, в Украине не работает. Такой регламент означает полное изменение в деятельности лесного хозяйства, когда в приоритете охрана леса, а хозяйственная деятельность не может быть коммерческой тайной, о чем как раз и говорит договор об ассоциации с ЕС. Алексей Гавриленко, Голос.ua.